Доброго дня, на часі новини у студії Ірина Аріон. Комісійне обстеження рибного ринку у Летичеві не виявило там збудника ботулізму. Про це повідомив начальник одного з управлінь Держпродспоживслужби в області Ігор Баланюк. Також комісія не з'ясувала, у кого жителька Вінниччини купувала рибу, заражену токсикоінфекційним захворюванням. Встановити, хто там продавав, не вдалося, але створена при ОТГ, створена комісія, виїжджала туди, є матеріали, є зауваження, пропозиції. Пропозиції написано і голові районної державної адміністрації, і в ОТГ, що по покращенню. Засідання було проти епізодичної комісії, протокол написаний. Нагадаємо, два тижні тому жителька Вінницької області проїжджала з родиною повз Летичів. На місцевому ринку купила в'ялену рибу і з'їла її. Після цього у неї погіршилося самопочуття. Скаржилася на загальну слабкість, порушення зору, розлад шлунку. Лікарі діагностували у пацієнтки ботулізм. Жінка наразі перебуває в інфекційному відділенні Жмеринської районної лікарні. Про це нам повідомила лікар обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Зоя Мамонтова. 370 першокурсників Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького сьогодні отримали курсантські погони. Серед них 37 дівчат. Посвята відбулася вранці на плацу академії перед заняттями. Михайло Жила з подробицями. Восьма ранку на плацу Національної академії Державної прикордонної служби України першокурсникам вручають курсантські погони. Хмельничанка Наталія Дудар – одна з 37 дівчат, яких зарахували на перший курс. Навчається на факультеті правоохоронної діяльності. Емоції чудові, зашкалюють просто. Я щаслива, що вступила в цю академію. Це була мрія ще з дитинства, це була ще давним-давно я хотіла сюди. Перед тим, як отримати погони, хлопці та дівчата впродовж місяця проходили первинну військову підготовку, займались на полігоні Національної академії, відпрацьовували тактику наступального і оборонного бою. Більшість першокурсників тут вперше взяли до рук зброю. У родині 18-річного Богдана Дудки з Волинської області досі військових не було. Я вважаю, що військова професія – це одна з небагатьох професій, які дійсно заслуговують поваги в наш час. Сьогодні у курсанти посвятили 370 першокурсників академії. Навчальний заклад повністю виконав держзамовлення, яке в цьому році збільшилося на 20%. Молоде покоління прикордонників вчитимуть за новою освітньою програмою, каже ректор Олег Шинкарук. Ми вперше в історії існування Державної прикордонної служби та й прикордонників взагалі розпочали навчання за оперативно-стратегічним рівнем військової освіти. Курсанти, які поступили на перший курс, будуть навчатись по новим освітнім програмам. Це освітні програми, де домінують військово-прикордонні компоненти, озброєння, військова техніка, а також стандарти вищої освіти по відповідним спеціальностям. Михайло Жила, Дмитро Цегольник, новини Поділля Центр. День мрій організували сьогодні в Хмельницькій гімназії номер 1. Навчання школярі розпочали з танцювального флешмобу. Потім перейшли в класи. Такий захід тут відбувся вперше, розповіла вчителька математики Хмельницької гімназії номер 1 Оксана Ратушняк. Ідею його провести, каже, підтримали і учні, і вчителі. Оскільки сьогодні лише 4 вересня, то часу було зовсім мало, але діти – це найбільші мрійники, тому вони мріють завжди. Правда, ви мрієте завжди? Тому мріяти нам було дуже-дуже легко. А колектив дуже творчий, дуже швиденько підготувався до сьогоднішнього свята. Про День мрій у Хмельницькій гімназії номер 1 розповість моя колега Ярослава Антошевська у наступних випусках новин. Сьогодні о 15-й годині у Хмельницькому вищому професійному училищі номер 4, повідомляє його директор Сергій Михайлов, відкриють пам'ятну дошку загиблим на сході України випускникам навчального закладу. Це Руслан Ліщук, Дмитро Миколайчук та Микола Грабарчук. Вони навчалися в училищі в різні роки. І їх, каже директор, пам'ятають вчителі, однокурсники. І мають пам'ятати теперішні та майбутні учні. Ми також плануємо бути на відкритті меморіальної дошки. І в вечірніх випусках новин покажемо сюжет про цю подію.
11 288 гривень зібрали у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12 під час благодійної акції «Замість букетів квітів вчителям допоможи Оресту Ситяку». Про це розповів директор навчального закладу Олег Сивицький. Гроші на лікування 11-місячному хмельничанину Оресту, якому встановили діагноз комбіноване ураження центральної нервової системи, збирали вчора, 3 вересня. За словами Олега Сивицького, благодійну акцію в школі організовують не вперше. Ми хотіли продовжувати допомагати нашому батьку Максиму Хитрику, але звернулися до дружини, сказали, що там іде позитивна динаміка лікування, тобто вони відмовились. Ми перепитали так своїх знайомих, хто займається волонтерською справою, і сказали, що раз гостра потреба є саме цього хлопчика. Він житель міста Хмельницького, проживає недалеко від школи, тому вирішили саме йому надати допомогу. Наразі це вся інформація, яку підготували кореспонденти нашої служби новин. Більше дивіться у випуску о 17:00.